Деякі наші клієнти в майбутньому стають нашими друзями і допомагають нам в нашому бізнесі. Один з таких клієнтів, я думаю, задоволених, є Славік. Славік, а ну йди на хвилиночку сюди. Розкажи нам, будь ласка, про свою першу Теслу, яку ти купив у нас, і як це було. Доброго дня. Це давня історія, і було в 2017 році, коли Тесла була ексклюзивом. Завдяки вашим роликам, Ютубу, я спостерігав за цією маркою і одного разу вирішив, що потрібна мені саме Тесла. Приїхав я сюди на своїй Honda Accord 7-го покоління і познайомився з Сашою, з Богданом. Кажу, мені потрібна Тесла, і ми почали працювати в потрібному напрямку. Не так. Все було не так, брехня. Значить, приїхав Славік і каже, мені потрібно... Ні, не так. Я хочу Теслу. Так, кажу, давай грошей, буде тобі Тесла. Ну, грошей нема, ну я хочу. Так же було? Так, ну, так кажи, як є. Да, давай далі. Ми почали співпрацю і замовили машину. Це було в листопаді місяці. Ну, десь приблизно, так. Да, замовили в листопаді, і я її отримав. Тоді це все було занадто складно. Я її отримав в червні місяці чи в травні десь. Від'їздив я на своїй машині 270 тисяч. Щоб ви розуміли, Славік захотів саме червону Теслу. От я хочу червону і капець. Він отримав 70-ку, 70D повнопривідну, червону, без пневми, наскільки я пам'ятаю, і від'їздив на ній майже 300 тисяч. Скажи, будь ласка, чи був ти задоволений купівлею цієї машини через нашу компанію? Які в тебе були з нею ситуації за ці 300 тисяч? Ця машина дарує емоцію. Це вау-ефект був в 2017 році. Тому задоволення вона приносила масу. Тобто ти підходиш до неї, ти радієш, ти їздиш і ти радієш. Получивши машину, ніяких взагалі питань не було до компанії, тому що все було відремонтовано чітко, лонжерони стояли рівно, машина їхала рівно, нікуди вона не дивилась ні вправо, ні вліво, і тому, в принципі, в мене питань не було. Я через 30 тисяч, це десь глибокою осінню, я заїхав на обслуговування. Ми її передивились, обтянули і, в принципі, я поїхав далі. Знов трошки підбрехує, було одне питання. У нього було питання з люком, так? Якщо я не помиляюсь. У нас на той момент, на 17-й рік, не було скла люка. І ми сказали Славіку, ти катайся собі, а потім ми тобі його якось замінимо, коли він вже тобі набридне той люк, от він тобі буде заважати. Ми тобі його замінимо, в тебе є гарантія. Скажи, будь ласка, через скільки років ми замінили тобі це скло? Це була принципова позиція, ми її не міняли, я за неї навіть забув. Тобто, а в 24-му році, придбавши нову Model S, А де ти її придбав? ну тут. Ну де ще треба ж придбати? А ну скажи, як це було? Ну, на аукціоні ми виграли машину 24-го року. Пробігом? 200 миль там було пробігу. Нова машина, ви Нова розумієте, машина, да? да. Зараз ми вам її покажемо. Отут. Так. 200 миль пробігу було і відірване колесо було трошки праве. Угу. За 21 тисячу ми її виграли. 24-й рік, 200 миль пробігу, за 21 тисячу ми виграли людині автівку. Скажи, на якому ти небі був після цього? На 7-му чи 8-му? Я був на 9-му. Хоча зовні вона виглядає схоже, але це абсолютно інший автомобіль. Вона дарує інші емоції. Вона проїжджає в 2 рази більше, ніж моя 70-ка. А 70-ка в мене встигла побути, так як ми тут почали співпрацю, вона була 70-кою, вона була 75-кою, 90-кою і 100-кою. І в кінцевому результаті вона була продана за скільки? За 16 тисяч доларів. Думав, за 15. У нас Ні, десь 16. якраз відео про 15 тисяч 16. доларів. Ну, чуть-чуть не вгадав. 16 тисяч доларів. Але в сотці чи в 90-ті? 90. Вона була продана 90-кою за 16 тисяч доларів. Машина, яка проїхала 300 тисяч кілометрів. Я хочу перебити і зробити маленьке зауваження. Можливо, хтось з глядачів подумає, що за 300 тисяч кілометрів я поміняв 70-ку, 75-ку, 90-ку і 100-ку. Це не так. Це зв'язано з нашою діяльністю, і ми на моїй машині просто проводили тести цих батарей. Ай, вже почав про інше відео. Про нашу діяльність я вам розкажу трошки в іншому відео і розкажу, яким чином
Славік став не тільки нашим клієнтом, другом, а ще й співвласником іншої компанії, яка робить трошки інші речі, але пов'язані з Теслою. Це в іншому відео. Ти їздив на 70-ки, тобі набридло, ти запхав туди 75-ку, хоча я сказав, засунь туди 90-ку, друже. Ну на що воно тобі треба? Ти мене не послухав, засунув 75-ку. Поїздив на ній, далі. Получив невеликий ефект, різниця між 70-кою і 75-кою зовсім така собі. 90-ка дала трошки інші відчуття, а 100-ка це як ще плюс половина 70-ки. Вроді однакова машина, але ти отримуєш масу інших емоцій. Ти отримуєш швидший автомобіль, ти отримуєш м'якший автомобіль, бо батарея важча і машина їде плавніше. Я на сотці від'їздив 10 тисяч. Це було так за місяць, літом активної їзди, за місяць 10 тисяч. Питання. Скільки ти витрачав, якщо ти пам'ятаєш, грошей на свою Хонду ДВЗ, і скільки ти витратив за ці 300 тисяч на Теслу? Скажи нам, будь ласка. Honda доволі теж надійний автомобіль. Я не буду нічого То не казати спори. поганого Але про Honda. скільки ти витрачав на неї безпосередньо на паливо, на масла, фільтра, ремні, тормоза, що там в ній ламається, я не знаю. Скажімо так, Honda і Tesla, їх порівнювати неможливо, тому що Honda – це бензиново-газовий автомобіль у мене був. Він витрачав як бензин, так і газ. Tesla витрачає тільки електрони, ті, що ми заряджаємо вдома. Тобто основне завдання володаря автомобіля Tesla – це втикнути ввечері в зарядку її. І тоді ви будете отримати масу задоволення. Тобто мається на увазі, що ви телефон втикаєте на зарядку, що ви втикаєте автомобіль на зарядку. Потрібно діяти Обов'язково. саме так. Чому так? Якщо ваша автівка, наприклад, зимою стоїть на вулиці, то вона за рахунок зарядки підігріває собі батарейку. І ви виїжджаєте вже з дому не з сніжинкою, яка там є, нормально виїжджаєте. Тому що якщо є у вас сніжинка, то у вас обмеження швидкості, обмеження рекуперації. Коротше кажучи, поки машина не нагріється, вона вам якби доставляє трошки дискомфорт. Тому вона має на вулиці стояти обов'язково в зарядці і таким чином підігрівати сама себе. А ще чому? Тому що от ту машину, про яку я розповідав, що ми купили за $12 000, вона стояла розряджена вдома без зарядки, людина виїхала на 3 місяці в якусь іншу країну, і тому в неї получився дисбаланс в батареї. Так, щоб ви розуміли. Щоб у вас такого не було, якщо ви на довгий термін від'їжджаєте, то, будь ласка, просто в розетку її втикніть, да і все. Скільки ми все ж таки витратили на Хонду, бо я таки не почув якоїсь цифри внятної. Ну, Honda витрачала на 100 кілометрів в середньому 400 гривень – це їзда бензином і 200 гривень – газ. Це на той момент, на 2017. Це на зараз. Я вже перевів цифри, перерахував кошторис 2025 року. Тому 400 гривень – це бензин і 200 гривень – газ. Плюс масла, фільтра, масла в коробці і так далі. Тесла витрачає в середньому 200 Вт на кілометр, переводиться на 100 кілометрів, ми маємо 40 гривень. Це коли людина приходить додому, починає заряджати її вночі, тобто це 2,20, там 44 гривні виходить. Якщо її заряджати навіть днем, то це буде в районі там 90 гривень на 100 кілометрів. Ну ти вдома не заряджаєшся, а заряджаєшся в нас по 10 гривень. Так, дешевше, правильно? Але тобі безкоштовно. Я заряджаюсь кругом. І вдома, і тут, і де тільки можна. На жаль, для підприємств електрика на сьогоднішній день по 10 гривень. І ми якби не виключення. Але ми пішли трошки іншим путем, і я думаю, що ми цю ситуацію змінимо і не будемо платити такі бешені цифри за електрику, тому що ми платимо порядка 100 з копійками тисяч гривень тільки за електрику, щоб ви розуміли. Досить багато. Тому ми вирішили трошки змінити цю ситуацію, і я вам покажу в наступному відео, як ми це зробили. Тож, знов-таки, 400 гривень 200. Скільки ти витратив, на Хонду, ти можеш сказати? Ну, в тебе ще Insignia була, Opel. Да. Що дорожче? Honda чи Insignia? Insignia дорожче. Insignia. О, то давай лучше про Insignia поговоримо. Скільки ти на неї витратив і чому? Insignia і Honda – це то японець, то німець. Німець завжди просить хліба. Тобто долари, євро, і туди треба їх постійно закачувати. Insignia, Там що, єни чи що? Там не просить, бо їх нема, да? якщо брати по-серйозному, друзі, Tesla досить надійний автомобіль. І за 270 тисяч я поміняв сайлентблоки, передні, задні сайлентблоки десь раза 2. Тормозні колодки, тормозні диски, амортизатори, в принципі, не міняв.
один раз робив задні амортизатори, я їх Ти навіть тормозні колодки не міняв? тормозні колодки я ні разу не міняв. За 300 тисяч? За 300 тисяч я їх не міняв. Ну, по-моєму, вони там вже одубєлі, ні? Вони проходили сервіс у вас, тобто ми робили їм сервіс, але я їжджу плавно, я їжджу багато, плавно і дуже рідко нажимаю педаль гальма. В основному це все рекуперація, і рекуперація це Коротше кажучи, друзі, так, щоб ви розуміли, за 300 тисяч ви навіть не міняєте колодки в машині. Що це значить? якщо з розумом Бігом їздить. до нас за Теслою. Бігом! Викинули свій ДВЗ і до нас за Теслою. Давай далі. Інсігнія. Скільки з'їли грошей? $2000 це пішло на ремонт у мене За який період? за 70 тисяч. За 70 тисяч людина витратила $2000. Якщо б це було BMW, то ви б витратили, ну я дивився останній ролик людини, вона потратила за 7 місяців, зараз я вам скажу, 350 тисяч гривень за 7 місяців. Купивши BMW, потратила 350 тисяч гривень за 7 місяців і продав її. Якщо вам хочеться емоцій, якщо ви хочете отримати масу позитива, купіть краще Теслу, нахіра та BMW. Вона нікуди не їде. Хейтери на М5. Я можу показати вам, що вона нікуди не їде, якщо хочете. Будь ласка, під'їжджайте до мене, сядемо в мій плед, і я вам просто зроблю тест-драйв. Якщо ні, то поряд зі мною в BMW і спробуйте мене обігнати. Я можу розігнатись до 330 км на годину на своїй Теслі. Ваша BMW так може? Insignia, Honda і Tesla – це зовсім різні речі. Це зовсім різні речі. Це абсолютно інший автомобіль. Що таке Тесла? Тесла – це автомобіль майбутнього, а Honda, Insignia і всі інші – це динозаври, які поступово вимруть. Я впевнений на рахунок цього. Да, ну не всі ще це розуміють, але вже коли трошечки до людей почне доходити, що дійсно це динозаври, вони хоча б спробують проїхатись навіть не на Теслі. Візьміть на китайці покатайтесь. Ви побачите різницю. Ну, я китайця не порівнюю з Теслою, тому що ви розумієте, що Тесла в будь-якому випадку на 4 кроки попереду. Навіть не на 2, а на 4. Але що хочеться зазначити, що компанія Tesla виробляє 12 років машини. 12 чи 14 років, так? З 2012 Да, року 13 років. В цьому році це 13 років. Мається на увазі, коли вона почала виробляти нормальну машину, ми не рахуємо з 2008 року Roadster, бо Roadster – це переробка Lotus'а. А ми рахуємо з 2012 року, коли вийшла перша Model S. От вийшла перша Model S, ми рахуємо, що це 13 років випуску нормальної До автівки. чого я веду? Що власники Insignia, власники Мерседесів, BMW і всіх інших автомобілів, це компанії, які виробляють понад 100 років автомобілів. І компанії, які обманюють людей. Тобто в них побудована система обману дуже просто. Вони приїжджають на ремонт поточний, це називається ТО. Да. А що ми знаємо, коли ми купуємо машину 24 чи 25 року, є ТО на Теслі? Ні. Воно не існує. Тобто компанія вас не обманює. Компанія, яка випускає 12 років, не старається обманути свого клієнта. Це дуже важливо, і це можна дуже гарно це все розібрати, розкласти по поличкам і зрозуміти, чому компанія Tesla, яка випускає автомобіль 12 років, не обманює клієнта, а компанія Opel і всі інші, випускаючи 100 років, приїжджаєш ти на ній 100 тисяч на Insignia і міняєш щеплення. Тобто всі ці компанії, які випускають ДВЗ, що вони роблять? Вони вам продають не машину, а вони вам продають запчастини до цієї машини. От в чому ситуація. У Тесли перше ТО може бути через 50 тисяч. І то там потрібно замінити масла. Це по бажанню клієнта. Там прописано, що ви можете... Ні, масло треба замінити, бо воно трошки чорне. І бажано на 30 тисяч насправді. Тому що зараз вже пішли інші мотори. Мотор купається повністю в маслі. І бажано це масло міняти кожні 30 тисяч, а не 50. Ну, що таке заміна літра масла в моторі, вибачте мене, це нічого. Компанії, яким понад 100 років, насправді обманюють нас яким чином? Вони не машину продають, вони продають ТО до цієї машини і запчастини до цієї машини. От в чому бізнес. А Тесла пішла зворотнім шляхом. Вона не продає ТО до машини, вона продає машину. От візьми, проїзд 300-500 мільйон і потім можеш поміняти на іншу нову. Не хочеш мільйон, проїзд 100 тисяч і купи нову модель.
яка не дуже буде мінятися візуально, але всередині повністю буде перероблена. Тобто комп'ютер там 4-го покоління буде, інші сідушки, інша ергономіка, не буде жодної кнопочки, жодного рычажка, буде все ідеально так, як мало би бути в нормальній автівці. Тому що кнопочок у нас нема взагалі зараз. Ну, фактично ні однієї. Але Tesla пішла двома шляхами. Вона випускає Model S для тих людей, які люблять на довгій дистанції мати схожий автомобіль. І коли ти проїхав 300 тисяч, ти вже відчуваєш автомобіль. Ти відчуваєш, як їхати в поворот, ти відчуваєш, коли хочеш в шашки пограти, ти відчуваєш, як вона розганяється. І коли ти 7 років отримуєш інший автомобіль, візуально він схожий, тобто ти до нього привик, ти сідаєш, і ти маєш замість 400 коней 700, ти маєш замість 300 кілометрів 600 кілометрів пробігу. Тобі не потрібно привикати, бо люба людина, коли купує нову машину, вона привикає. А тут ти купуєш абсолютно інший автомобіль з схожими параметрами, візуально він схожий. Деякі люди навіть не розуміють, що я змінив машину. Це інша машина, але ти до неї привикший, і ти їдеш десь на грані. Ти можеш це робити зразу. А можеш купити Y, можеш купити трійку і відчувати абсолютно інші емоції. А X подарує взагалі такий вау-ефект своїми дверима і своїм багажником і вмісткістю в салоні. А що ж про кібертрак вже казати? Ну, кібертрак це така. Це така. Мені подобається, я собі обов'язково куплю. От виросту і куплю. Кібертрак насправді мені дуже сподобався. Це, прям космос автівка з підрулькою задніх колес, зі новою структурою по батарейці, тобто 800-вольтова система, ну і таке інше. Про нього можна багато розповідати, але ви можете це подивитись в нашому минулому відео, де я його презентую разом з Rivian. Ми там шашки робимо, як ти кажеш. Ви зрозуміли, що Tesla – це майбутнє, ДВЗ – це минуле, тому більше ми до цього повертатися не будемо. Якщо захочете повернутися, то накидайте, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли почути, з чим порівняти Теслу, або чому ДВЗ краще, або ж, ви ж знаєте, Тесла – це там тостер на колесах, вона нікуди не їде. Мікрохвильовка. Мікрохвильовка, там зараз щось там міряють Магнітні поля. Магнітні поля, да. І кажуть, що Тесла ще й шкідлива. Коротше, те, що там міряють, я вам зразу скажу, можете в те не вірити, то все херня, тому що вони навіть не знають, як то правильно поміряти. Якщо вони там бачать 0,800 мікротесла, да, то це нічого взагалі. Воно впливає, коли є 800 мікротесла без нуля спереду. Так? І ще й поміряти потрібно правильним прибором, тому що люди не зовсім розуміють, що воно таке.